Минає рік від трагічних подій 18-20 лютого 2014 року, що відбулися у столиці нашої України – Києві. Молоді люди, вийшовши на Майдан, заявили, що хочуть жити за європейськими цінностями. Що ж зробила влада? Вона розстріляла беззбройних людей. Від куль загинуло та померло від ран більше 100 учасників Революції Гідності. Їх ми тепер називаємо Небесною Сотнею, Небесним Військом, Небесними Ангелами. Вони віддали своє життя за нашу Україну, за нас з вами і за її краще майбутнє. Їхня смерть не була марною. Герої Майдану змінили нашу державу, змінили українців і підняли національний і патріотичний дух. Небесна Сотня – це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. Та ця пам'ять і ці почування будуть тільки відчуттями, якщо ми не плекатимемо щодня, допоки б'ються наші серця, плоди гідні висот подвигу героїв Майдану. Так діяти нам, Боже, допоможи і всі світі українського народу. Так звернувся глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. І сьогодні наша лінійка реквієм «Герої не вмирають» присвячена вшануванню героїв Майдану і пам'яті героїв Небесної Сотні. І сьогодні ми згадаємо ще і тих героїв, які теж боролися і борються зараз на сході України, тому що ви знаєте, що російський агресор наступає на нашу Україну. І тому ми мусимо їх згадати теж. Починаємо нашу лінійку із проспіву співування гімну. Йшла Україна до сьогоднішніх днів. Сторіччями здригався мій народ від ярм, від зла й кривавих заворушень, і мову, як духовний ополот, втирали в бруд прямісіньку у душу. Шевченко умер, і Лесі вже нема, є незалежність, є вже свобода, і все одно ще темно під примар, і все одно ще струють воду. Здавалося, все скінчилося, давно минуло, і більше Україна не пройде шляхом тих кривалих дій. Та не так ставалося, як ще сталося. Що робиться з тобою? Чому ти плачеш, Україно? Вогні та диму страждають мої міста,
Мене понищено, спалено, а найбільше серце обливається кров'ю за сотні моїх дочок і синів, які загинули від кулі власної ж влади. Ще болять і кровоточать рани, земля захлинається від крові та сліз батьків, сестер, побратимів. Небесна сотня, юнаки, батьки, їх імені мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так як і ті, що захищали крути. Щемить у грудях, і душа болить за долю мого рідного народу. Але у серці іскра ще горить, і не втрачаю віру у свободу. Протягом 3 місяців Україна пережила цілу історичну епоху. 22 листопада 2013 року заява влади призупинити підготовку до підписання угоди про євроінтеграцію сколихнула народ України. По містах почали збиратися студентські протестні акції. 30 листопада у Києві на Майдан вийшли сотні молодих студентів, які всіляко намагалися підкреслити мирний характер своєї акції. Злочинна влада вчинила замах на мирний протест та на декларовані цими молодими людьми загальноєвропейські цінності. Десятки протестувальників були по-звірячому побиті спецпідрозділами міліції та у важкому стані потрапили до лікарень. А доля багатьох із них невідома і до сьогодні. Шоковані побиттям мирних студентів, сотні тисяч українців вийшли на Майдан Незалежності, вимагаючи покарати винних у побитті студентів та відставки злочинної влади. Після 2 місяців мирних протестів підтримка мітингувальників зростала. Замість того, щоб мирно врегулювати ситуацію, тодішня влада на чолі з президентом Януковичем видала злочинний наказ застосувати зброю і зробити зачистку Майдану, застосовуючи спецзасоби, водомети і бронетранспортери. Справжні бої розпочалися в центрі Києва з 18 по 20 лютого. На вулицях Інститутській, Європейській, на Майдані, навколо вибух, стогін, горе, до нас прийшла війна. Почалась справжня кровопролитна війна. Нас намагали знищити за бажання мати людську гідність і бути людиною. Настав цей час, коли кожен українець повинен зробити свій вибір. Або ти станеш рабом, або будеш вільною людиною і житимеш у вільній державі. На очах усього світу влада розстрілювала свій народ. Майдан оточили з усіх боків, взяли у щільне кільце. Та люди не здавалися. Співали гімн, зі стелі мали молитви та патріотичні пісні.
безпеку, завозили проплашники тушок. На лахах будинках розмістили снайперів. В один день сотні мирних людей стали солдатами свого народу. Вони йшли полювач проти озброєних вишколених перфіців, а у них під ногами зривалися світло-шумові гранати. Довкола свистіли кулі. Бійці спецпідрозділу «Беркут» застосовували спецзасоби. Декого розстрілювали в притул, захоплювали і добували поранених. На що мітингувальники відповіли камінням, бруківкою, яку розбирали прямо з під ніг, петардами та коктейлями молотова. Із засобів оборони мітингувальників були тільки саморобні щити, бити, також барикади, зроблені з підручних матеріалів і палаючі шини. Їх їдкий дим оповив серце України – Київ. Палає Київ у вогні, горе сталеві БТРи, там на межі передовій народ боронять волонтери, палачини і серця. Ніхто не хоче помирати перед екраном матері, і там їхні солдати. Там у шоломі зі щитом стоїть з Франківщини хлопчина. З червоним на грудях хрестом поранених несе дівчина. Стоїть із Харкова Андрій, Сашко тримає оборону. Він тут же 48 днів, як сам приїхав з Краснодону. Ось знову хвиля йде атак. Усе змітають водомети, морозно трішки, мінус два. Горять позаду вже намети. Нас щільно взяли у кільце. Здавалось, ось, наш дух зламають. Та справа, хтось затяг. Усі народний гімн співають. Тримати крепко треба щит. Бо там позаду наші діти, батьки стоять і матері. Нема куди нам відступити. Ріки крові вже течу. На Крині вогненний шов. Дзвони, дзвони, щоб ти пішов. Тисячі поранених та більше сотні людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Ця небесна сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців та дає шанс будувати нову правову державу. Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли в небеса, але вони житимуть вічно в народній пам'яті, бо герої не вмирають. Мовчки сотні непокорених героїв відходили у чисті небеса, поглядали з веселями мільйонів, дивились у слід братам, батькам, синам. Вони загинули за нас весною, віддали все, що було в їхньому житті, і ринули у небо сотнею святою боронити звідти нас від ворогів. Майдан ридав, а сотня в небо йшла. Один за одним, наче ангулята, тут на землі прощалась матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла, земля змішалась з кров'ю, сльозами, ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче із рани. Летіло тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало із сльозами, лиш ангел колисково їм співав на тій дорозі, що веде до мами. Летіли тихо, хоч майдан ридав, як ті пташки летіли в небо рані. Останнє хтось дитину цілував, і сам не вірив, що це останнє. Боліли рани, та вже не болять, що то блакитний стяг покрив їх тіло. Один за одним щекувались, ряд героїв сотня в небо полетіло. Летіли легко, з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик Касі у голубі, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня у вирій полетіла. Янголе в блакитній касці, небо падає, воно сіро-чорне і важке, і, здається, ми вже роздавлені. Янголе, підстав крило легке, сірий ранок оплело туманами, тягне потяг танки на війну,
і годують мій народ оманами. Небо падає, а я його ловлю. Не впаде, ми за синами гідними. Не впаде, бо сотня в небесах, стережа очима дуже рідними. Перед Богом молиться за нас. Янгол у блакитній касці маму згадує, підбере плечима небоспад. Хтось дитині казочку розказує, а когось приспав ворожий град. Бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг,
пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю честь. Стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми. Прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишні, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини. Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже. Та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми. Прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишні, що не вберегли свого народу кращі сини. Сотню, Господи, прийми. Як човни по морю рук, по морю сліз і гніву, пливуть човнах розтерцані сини, на хвилі молиту і переспіву, так ніби в шилах замерзає кров, а потім б'є у скроні, голос крові, за тих, хто тихо шив, а відійшов у дзвоник слави, праведним героєм. Пливуть човни, хойтає кожну доль. Човнами правий втишений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече її кожна рана. У чужого сина стоїть майдан братів плече в плече, і разом з ним ритає Україна. Нехай жива, герої вітає, святий Петро ключі від того раю, де опієний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають. Герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, у лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, писано у серці. Нинішні дні для нашої держави під час протистоянь у Києві загинули і наші земляки. 19-річний Голоднюк Устим із Баража, 17-річний Назар Войтович –
із села Травневого, з Бариського району, 31-річний Тарас Слободян із Тернополя, 22-річний вікіпедист року із села Зубрець Ігор Костенко та його 21-річний односельчанин Василь Мойсей, 29-річний Олександр Капінос із села Дунаїв та 53-річний Аксенін Василь. Під час антитерористичної операції на сході України загинув 49-річний Голубовський Дмитро Степанович, уродженець Коробця, який перевозив поранених. Ці люди – справжні герої. Україна!
вірив, що боремось ми недаремно. Не хотілося бути убитим і бездиханим, впасти на землю. Із останніх я сил намагався, як люблю тебе розказати. Та вони не залишили шансів, щоб життя моє врятувати. Це не став на біль, моє ненько, усе тіло моє пронизало. Клята куля попала в серденько, і в очах усе світло згасало. За країну, за честь, за свободу ми прийшли на Майдан відстояти. Та прийшлося простому народу у нерівнім бою воювати. Що покинув тебе, пробач, ненько, така в мене життєва дорога. Помолися за мене, рідненька, бо тепер я у сотні, у Бога. І вже сердець немає молодих, що бились за волю разом з нами. Лиш чути материнський плач за ним, який буває довгими ночами. Синочку, вже тебе нема. Закрилися навіки очі твої, душа у вічність відійшла. Ти так хотів добра й свободи, за це поклав своє життя. А ти не гасни, на весь час світи ясни вогнем, на промінь сонця схожим. Я вірю, ти серед святих, перебуваєш там, у царстві Божім. Сльоза додому з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, Майдан герої з почестю ховають. І взяв Господь, щоб ангелу раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишать настрою, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа, яка летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Моя Україно, держава моя, тут кров'ю пролита холодна земля. Тут люди боролись за волю свою, чужі окупанти в моєму краю. Я буду боротись за свою країну, не дам я зробити із неї руїну. Підтримай ти ці болючі слова, людей є багато, Україна одна! І знов Майдан в Луганську і Донецьку. Ні, не Майдан, справжнісінька війна. На всусь свою ворожу і поганську показує москальну сатана. За Сотнею ще рани кровоточать, а тут нових оплакуєм синів. Скажи, москалю, що від нас ти хочеш? Невже нових жертв сильно захотів? Цвітуть тюльпани чорні в Україні, зривають їх дружини й матері. Присвоїти посмертно в домовині лежить проміння згаслої зорі. А блокпости обстрілюють солдати, чиїсь дитя стає мішенню знов. Іде війна, українці, іде війна за смерть, не за любов. І опустились прапори скорботі, усе село прощається з коп'ян. І кожен воїн в 45-й роті дав повну волю тим скупим сльозам. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні та воїнів антитерористичної операції у наших серцях. А розмірений бій хронометра відчеканий час скорботи, душевного болю та жалю. Тож хвилиною мовчання шануймо пам'ять загиблих героїв Небесного війська та воїнів антитерористичної операції. Чекають синів своїх мами і моляться день і ніч.
молитвами скроплюють рани, запалюють тисячі свіч. У Бога благають спасіння, у визволення з війни, повернення, благословення і теплих, спокійних ночей. Благають, щоб все скінчилось і більше не було війни, щоб кров на землю не лилась і були живими сини. Всевишній нам допоможи і Україну нашу збережи.
не вмирають. У пам'яті нашій вони вічно живуть. По всій Україні, від краю до краю, душами їхніми поля засівають. На скроплену кров'ю землицю святу, то щедрим врожаєм новітні герої зростуть. І в славі народній, і духом одвічним в серцях навіки будуть. До слова запрошую нашого односельчанина, громадського діяча, людину, яка у всі роки, у всі віки завжди вболівала за долю українського народу, Ярослава Петрова. Дорогі діти, шановні викладачі, педагоги, працівники нашої школи, я хотів би нині привітати вас з Днем Незалежності. Чому? Сьогодні день пам'яті, трагічний день, але з другої сторони і День Незалежності, тому що сьогоднішнього дня, минулого року, повстала дійсно незалежна Україна. Революція Гідності, яка почалася на Майдані, і протягом 3 днів загинуло понад 100 хлопців молодих і 1000 ранених. Вони вибороли незалежну Україну, поки влада, злочинна влада, найвища, ганебно втекла з України. На протязі 24 років ми мали, відзначали декларативну Україну. Ми мали герб, прапор, гімн і більш нічого. А влада була постійно, незважаючи від найвищої влади до найнижчої, була не наша, не українська, злочинна влада. І сьогодні, коли сотні людей загинуло на Майдані, бо виходу з положення вже не було ніякого, хлопців ніхто не заставляв йти. Молоді, юнаки з усіх теренів України йшли на Майдан. Добровільно йшли під кулі. Вони знали, що вони загинуть. Вони стали жертвами злочинної влади. Далі терпіти отій владі не було можливості, не було потреби. Допоки влада ганебно не пікла за межі України. Але здавалось би, тому і президент сьогодні 20 лютого указом відзначив вшановувати День Незалежності, День пам'яті Небесної Сотні. І на протязі 3 днів тримати жалобу по тих, хто загинув за незалежність України. Але хіба ми сьогодні вже здобули ту незалежність, за яку гинули наші хлопці молоді? Я би не сказав, що так. Сьогодні далі при владі керують ті Януковичі, які керували до того часу. І суддями, і прокурорами, і владу. Ми бачимо в Верховній Раді. Чому їх не покарати? Вони вільно гуляють по Києву. Вони ще надіються на щось, що повернеться завтра їхній день. Вони вже з глузду з'їхали. Хай тікають, бо їх пересадять.
прийде час і пересадять. І вони змушені будуть відповідати перед народом за всі злочини і повертати свої крадені гроші в наш банк. Хіба можна прощати отим злочинцям їхню кару, знущання над простим народом? Хіба ви згідні були би, ви молоді, кінчайте школу, щоб ви мали заборону на в'їзд у вільні держави Європи, яку хотіли заборонити попередня влада? А чому? Чому ви не можете закінчити школу і їхати в будь-який кінець світу? І там навчатися, здобувати освіту. І без всяких перепон, перешкод приїжджати на свою батьківщину. Чому ви мали їхати тільки в Росію? А що там є доброго? Ми ж бачимо нині, що вони, їм нема куди діватися, отій кремлівській владі. І вони гонять тисячами всякий зброд, тюремний, злочинний на Україну. Платять їм гроші, щоб вони нищили наших людей, щоб вони розвалювали далі державу. Що твориться в Донбасі? Гинуть сотнями, тисячами ранених, інвалідів, яких розсилають по всій Україні для лікування. Коштів не вистачає. І наші добровольчі загони, і регулярні частини війська борються, воюють, не знають, коли завершиться ця кривава бійня. Допоки буде жити московський цар, кремлівський, допоки буде тривати ця війна. Але по всіх предсказанням, що це повинно би в скорому часі завершитись. Світ, ми можемо говорити з вами, чому і Європа, і Америка не вдарять туди і не знищують. Це є неможливе. Ви розумієте, що таке людину, психічно хвору людину, зрушити? Він може натворити великих чудес на всій земній кулі. Так. В його руках є сила, зброя. І він перед смертю, перед своєю погиблю ні з чим не порахується. І тому до нього таке ставлення. Думають, що він опам'ятається і припинить ту криваву бійню. Але так як той мертвий ніколи не повертається, так само і не повернеться. Оте, що він задумав з'єднати, відродити отой союз, він вже ніколи не буде. Кожен народ, який населяє Росію, хоче жити вільно. І він буде жити вільно, незважаючи на всі труднощі, на всі жертви, які нині несуть народи і Росії, і тих республік, які входили раніше до Союзу. Хай вічна пам'ять про тих молодих героїв, які загинули на Майдані, збережеться у ваших серцях. Ви молоді, ви будете пам'ятати, жити десятки років, і ви будете завжди пам'ятати про них, що вони відвоювали для вас незалежну, самостійну державу, про яку мріяли далекі ще в 18-тих роках наші і січові стрільці, і вояки УПА, але не змогли утримати, не змогли відвоювати. Тож тепер молоді, йдучи їхніми шляхами бойовими, відвоювали, і вона буде завершена. Слава Україні! Слава!
Бо незважаючи на всі труднощі і негаразди, ми віримо, що ви будете зростати патріотами нашої держави. Здається, все втаємничено, і, можливо, я би не мала сьогодні про це говорити, але я хочу сказати, що ви вмієте співпереживати, ви вмієте підтримувати. І завдяки вам в школі проведена ярмарка «Розпродаж», під час якої зібрано 1310 гривень на лікування Пелеша Василя, якому тільки за те, що в нього на руці був намальований тризуб, відрізали руку. Ви малювали малюнки, писали листи, виготовляли ляльки-мотанки, обереги і відсилали на фронт. Я кажу на фронт, бо там триває війна. Ви збирали одяг, канцтовари для дітей сходу. І в самооборону міста Тернополя ви відправили 24 мішки і 2 ящики із канцтоварами і одягом. Наближалося Різдво. Ви завжди привикли веселитись, справляти Новий рік, але ви набралися сили волі і відмовилися від цього свята і зібрали кошти, за які закупили солодощі і надіслали до свята Миколая і Різдва в АТО 18 ящиків солодощ. Не був осторонь і наш вчительський колектив, який також зібрав теплі речі, продукти, харчування, засоби гігієни на суму 4 тисячі гривень. Ми не байдужі. Ми будемо і надалі підтримувати. Але нам дуже хочеться, щоб нарешті був мир, щоб припинилася ця війна. І це ваша маленька справа, як оте маленьке зернятко, вона буде виростати у велике дерево. І ви не просто станете патріотами нашої держави, ви станете справжніми українцями, які розбудують нашу незалежну, багату державу. Дякую. І запрошую вас всіх у неділю о 13 годині прийти на вшанування пам'яті Небесної Сотні, де буде вшановуватися пам'ять не тільки школою, а і всім селищем. На все добре.